Мені здається, що все розпочинається з ідеї, і головне, щоб от просто люди, знаєш, не критикували і не жалілися. Знаєш, там от ми живемо погано, от у нас там того немає, цього немає, і так далі. Так. Прекрасно, що ви це помічаєте, але потрібно зробити один невеличкий, але дуже важливий крок до того, щоб щось змінити. Зміни розпочинаються дійсно з кожного з нас. Ну насправді, да, то перший крок, з якого починаєш це участь у програмі «Активні громадяни», це прийти на тренінг і повчитися. Тому що дуже багато людей кажуть, там у нас нема часу там, на день, на два прийти на тренінг, давайте ми просто вам напишемо проєкт. Ні, треба ж розуміти філософію, треба контактувати з людьми, тому що тренінги дають можливість познайомитися з багатьма людьми. До речі, от якби так підсумовуючи інший наш великий проєкт, який у нас тривав в 5 регіонах, я і вам принесла, Олена, книжку. Дякую. Проєкт називався «Регіональні голоси за демократію». Він був спрямований на журналістів і лідерів громадського сектору. Те, що ми з вами зараз робимо, да, за столом тут. На спілкування, на взаємодію, на співпрацю. І що дуже приємно, саме Кіровоградський прес-клуб був координатором цього великого проєкту. І в цій книжці чимало фото і інформації про громадську організацію «Турбота», яка займалася проєктом на Кіровоградщині. Якщо кіровоградці побачать цю книжку, тут багато кіровоградських фотографій. І, власне кажучи, ми вже отримали її з типографії. Будь ласка, до прес-клубу, до громадської організації «Турбота». Можна звертатися, ми з задоволенням всім бажаючим розійшлемо. Тому класно. Що те, про що ви говорили, досвід, де можна подивитися досвід успішно зроблений, будь ласка, ці книжки, причому 5 різних областей. Окей.